щоб вони затопіли там. А вони там розвиваються ще. А, так, тому що у них є дуже багато часу. Правда, у них немає інформації, але, на всякому випадку, якщо вони навчились до того читати газети, а газети, я думаю, їм дають. Навіть самі гавняни і самі ті самі. Кожна людина, от я ж вмію читати між строк. Тобто я ж говорю, що я передивилась цю інформацію. Ольга мені, те, що вона на українському телебаченні, вона мені починає розказувати, я говорю, а, так я вже почитала. І договорюю фразу, те, що вона мені мала сказати наперед. А ти откуда знаєш? Я говорю, так я читаю між строк просто. От і все, розумієш, і це не один раз. У мене це на постоялці. Так що... Краще жити у реальному житті, ніж придуманому кимось, так? Да? Так. Да. Вільно, розумієш? Я повинна вільно жити. От, я повинна думати вільно, я повинна читати, що я хочу. От. І навчати, чи як це, учити тих людей, які хочуть вчитися. Ні, я вчити нікого не хочу. Я прийшла на цю землю, щоб виправити свої помилки з прошлої житті. Тому що в мене багато їх. От ці от смертні гріхи, типа гординя, розумієш, я її перевела зараз в розряд гордості. Угу. Що таке гордость і гординя, це навіть описується в Біблії, тому що я її іноді там почитувала. Угу. Ото, що вони